Від одного вікна до іншого і так по колу. Комунальник Іван вже збився із рахунку, скільки рам за останніх кілька днів вдалося підлатати. Ну, заявки є, поки готово, все, зараз все і стояк треба міняти буде. Це ви що, таки пленкою чи чимось? Поки временно пленкою. У цій багатоповерхівці вцілілі вікна можна порахувати на пальцях. Від вибухової хвилі вилетіло не тільки скло, ворота у гаражах порозліталися наче паперові. Тільки зробили 50 тисяч, він вложив попередню, і все вилетіло знову. А зараз вже навіть не будуть робити, вже буду пленкою забивати. Оце тільки, що я трохи поправився сусід, то як максимально. Хлопці і дорожчу поставили, а там взагалі гаражні ворота вилетіли як ці, як пробка. Це просто капець. Ця багатоповерхівка від терористичної атаки росіян на цивільне населення Хмельницького страждає вже не вперше. Цього разу вибух був сильнішим, ніж попередній. Повилітали не тільки вікна, а й рами. Вчора ходив, тому що там, з тої сторони, там, там, і там двері повиривали в цих частних будинках. Це я ходив, вже ремонтував. Просто повиривав. Наскільки далеко. Якби не цей будинок, то, напевно, цей старий аеропорт, аеродром, цей, там би капець би було. Цей будинок закриває повністю все. Хлопці, а минулого разу як? Так само було? Трошки легше, але... Ну, теж повилітали вікна? Так. Да. То ви склити вже не будете? Від двох ракетних ударів постраждали три навчальні заклади міста та десяток багатоповерхівок, зокрема і ця. Наразі тут працюють дві бригади комунальників. Вже багато засклили чи ні? За вчора і сьогодні? Вчора трохи пленкою і стіклом. Мешканці мікрорайону зізнаються, суботній ракетний удар був набагато сильнішим, ніж попередній. Сильніше, ніж той перший раз. Від холодильника відкрило, все такого, все позлітало такого. Той раз було вазони повилітали, оце середнє вікно кімнати. Від такої теж повивертало вікна. А цей раз ми вже закрили, його навіть не відкриваємо, бо боїмося, що знов не закриємо, то що будемо робити, зима йде. За попередньою інформацією від терористичного акту ворога, поранення отримали дві цивільні особи.